На наше свято. Це спокій, радість і світло надії, яке так і називається писанков і оновлення життя і вела його. Коли зустрічаються теплі промені сонця, запорозки та яскравих крашенок або писанок. Вітаючи Христа у своїх піснеспівах, запрошую наші творчі колективи Палацу культури міста ставати до кола і водити з нами.